відбувається 9 серпня у дворі будинку по вулиці Чайковського, 5, під звуки веселих дитячих пісень з іграми, конкурсами, морозивом та солодкою ватою урочисто відкрили черговий новенький дитячий майданчик. Чернігівська міська влада продовжує реалізацію програми відновлення дитячих ігрових та спортивних майданчиків, яка розрахована на 2 роки. Мешканці вулиці Чайковського потребували нового майданчика, оскільки в цьому районі розташовані не лише багатоповерхівки, а й приватний сектор. Дітлахів тут багато, і гратися їм до цього було ніде. Старша дочка з 3 років, ми здесь уже живемо. Обов'язково батьків. Очень ждали горку. Зараз у нас розпочнеться. Много всього, ми не знаємо, куди тепер нам біжати. Очень є вибір великий. Я даже не знаю, где дети набрались. Вроде бы столько бы и не было, но я очень довольна. Довольні діти, ви посмотрите, яке настроєння у всіх. Діти розповіли, що такий майданчик чекали, оскільки раніше гралися хто де, а тепер і побігати можна, і покататися. Кататися на горці, на каруселі. Просто бігати. Є? Да. Дуже велике місце. І у нас багато дітей, це дуже круто, то що для всіх буде місце. Офіційно відкрити черговий майданчик у Чернігові на подвір'я будинку прибув міський голова Владислав Атрошенко. Я радий, що мені вдається продовжувати ту програму, яку я починав ще як народний депутат України, встановлення дитячих і спортивних зараз майданчиків по місту Чернігову. Це вже майданчики, які встановлюємо ми не за мої особисті кошти, а майданчики, які ми встановлюємо за спільні кошти громади. Були скарги мешканців, наскільки мені відомо, перших поверхів цього будинку. Ну, я сподіваюся, що діти будуть бавитися тихенько, не будуть заважати мешканцям перших поверхів цього будинку. Бажаю добра, здоров'я, всього самого кращого. Всього програма встановлення нових майданчиків у місті передбачає створити 30 об'єктів – 15 ігрових та 15 спортивних. 5 ігрових майданчиків вже радують малечу. Решта час від часу з'являтиметься у вже визначених місцях. Наприкінці вітального слова від міського голови традиційно діти та дорослі сфотографувалися на пам'ять про веселу подію в районі. Далі Владислав Атрошенко поспілкувався з мешканцями на теми, що їх хвилюють. Люди просили мера звернути увагу на пошкоджене асфальтне покриття та освітлення сусідніх вулиць. А загалом дякували владі за чудове свято для дітей.